Шановні друзі та учасники першого всеукраїнського турніру з боксу серед дітей та юнацтва. Пишавщина перша приймає турнір такого широкого масштабу. Ми дуже раді всім, хто звернувся на те, що приймає участь у цьому турнірі. А життя і спорт – це ті речі, які дають людині здоров'я, наснагу, радість, звичайно, успіхи і результати усіх змагань. І як головний суддя змагань я гарантую за суддійську колегію, що змагання будуть чесні і справедливі. Нехай це можна змінити. Знову ж, достойний рівень проведення всеукраїнського турніру, достойні бої були проведені, не було слабих прохідних боїв. Всі бої проходили на одному рівні, суперники були достойні один одного, і тільки по суддійських записках були определялися краще спортсмени проведені.